Дрова є для всіх українців. Новий онлайн-сервіс запрацював в Україні. Відтепер запастися деревиною на зиму просто. Всього кілька кліків і замовлення сформовано. На урядовому порталі є відповідний пост прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, де кожен громадянин може перейти за посиланнями і отримати доступ саме до цього електронного ресурсу. Сформувати замовлення. І після авторизації люди можуть вже замовляти необхідну кількість паливних дрів. Державний інтернет-магазин, ініційований урядом, спростить людям процедури закупівля дров, аби швидко, уникаючи бюрократичної тяганини, запастися паливом для обігріву домівок взимку. Прем'єр-міністр України, він анонсував в серпні місяці створення такого продукту програмного, як «Є-дрова». То з вчорашнього дня ця система запрацювала, Мінцифри запропонувало гарне технічне рішення, де кожен пересічний громадянин, пройшовши авторизацію, може замовити у державних підприємствах, які здійснюють лісозаготівлю, необхідну для забезпечення своїх потреб кількість дрів. Колоті чи не колоті – на вибір покупця, але не більше 15 кубометрів деревини в одні руки. Такий ліміт наразі встановлений на обсяг закупівлі дров. Заходить у цю силку, в цей магазин, вибирає собі потрібні параметри деревини, і також є функція оплати і може здійснити придбання дров. Коли людина заходить у цей магазин, по локації їм зразу ця програма пропонує найближчі 3 підприємства, наближені до даного громадянина. У нас затверджені для населення по кожному підприємству, вони щоквартально затверджені. Що стосується от першої групи дров, це твердолистяні дрова, які на даний час користуються найбільшим попитом. Ціна коливається від 650 до 850 гривень за метр кубічний, але це на верхньому складі. Від початку роботи цього магазину, це буквально декілька днів, у нас вже є по наших підприємствах області 143 заявки на обсяг понад 1000 метрів кубічних дров. Лідери, наскільки ми знаємо, це Мукачівський лісгосп і Ужгородський. Попит на дрова у Закарпатті шалений. У лідерах по поставкам деревини населенню Ужгородський лісгосп – це 30 тисяч кубів, Рахівський – 25 тисяч, а решта усі подолали рубіж у 20 тисяч кубометрів деревини. Станом на 15 жовтня по області виписано понад 250 тисяч метрів кубічних дров населенням, з яких майже 240 наші підприємства вже поставили. У порівнянні з минулим роком ми вже перевиконали минулорічну поставку, яка складала минулого року в районі 230 тисяч за весь рік. Тобто ми ще маємо декілька місяців і, скоріш за все, цифра буде набагато більша. Державний інтернет-магазин спрощує роботу та економить час і лісівникам. Вже приймають повним ходом замовлення онлайн і ще й при можливості на доставку дров до самої хати.